Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Мала Поліна Олегівна. Я студентка 4-го курсу Державного технічного університету міста Кам'янського. Тема мого дослідження – дослідження впливу цінності харчування людини на стан особистого здоров'я. Мета моєї роботи полягала у дослідженні шляху відновлення корисної мікрофлори кишківника дорослої людини на прикладі вживання функціонального харчового продукту. Предмет та об'єкт мого дослідження можна побачити на слайді. Завдання мого дослідження – провести дослідження впливу цінності харчування людини на стан особистого здоров'я. Задачі мого дослідження були такими – приготувати функціональний харчовий продукт у вигляді яблучного пюре, збалансованими пробіотичними організмами та оцінити його функціональні властивості. Проаналізувати показники стану здоров'я дорослої людини на прикладі складу мікрофлори кишківника дорослої людини – до та після двотижневого вживання ними функціонального харчового продукту. І також підвести підсумки дослідження та надати рекомендації щодо вживання повсякденному харчуванню функціональних продуктів. Фактори, які впливають на формування здорового організму людини, серед яких є екологія міста, спосіб життя, схильність до спадкових захворювань, харчування та психологічний стан. І так, на цьому слайді ви можете побачити функціональний продукт та основні складові функціональних харчових продуктів. Функціональний продукт у нас складався з їжі та капсули, яка приготовлена з природних натуральних інгредієнтів. Можна і потрібно його було вживати в складі щотижневого раціону. І також мають виражену дію, що регулює окремі процеси в організмі. Основні складові функціональних харчових продуктів були такі – харчові волокна, харчова клітковина, дієтичні волокна, інші складові, пробіотики, такі як лактобактерії та біфідобактерії. На цьому слайді наведена методика приготування функціонального харчового продукту у вигляді яблучного пюре. Для приготування функціонального продукту нам потрібно було взяти 300 грам свіжих яблук, 300 грам запечених яблук, 200 грам очищеної води. Додати 40 грам пробіотика лактулози як додаткове джерело поживного середовища для пробіотичних бактерій та одну капсулу пробіотику Vivex Forte. В процесі дослідження все ретельно перебувалося в густу масу. Методика оцінки стану здоров'я респондентів за мікробіологічними вмістом кишківника. Обрані були 3 респонденти віком від 35 до 45 років, вагою тіла від 60 до 70 градусів. Перед початком дослідження респондентам було запропоновано здати аналіз калу на дисбактеріоз з метою виявлення наявності корисної мікрофлори у їх кишківнику. Після 2 тижнів перероблено те ж саме. Впродовж 2 тижнів респондентам запропоновано ввести свій раціон 200 грам функціонального продукту. На цьому слайді ви можете побачити процес мікробіологічного дослідження. Результати мікробіологічних досліджень яблучного пюре також можете побачити на слайді. І це у нас результати мікробіологічних досліджень калу респондентів. Як ми бачимо на цьому слайді, після вживання респондентами двотижневого пробіотику в харчування у нас покращилися показники біфідобактерій у 2-го та 3-го респондентів, а лактобактерії покращились у 2-го, 3-го і навіть 1-го респондентів. І також нами було надано рекомендації щодо збереження індивідуального здоров'я респондентів. По-перше, споживайте різноманітне та збалансоване меню харчування, багате фруктами та овочами, харчовими волокнами та здоровими жирами. Потрібна регулярна фізична активність для того, щоб сприяти нормалізації руху кишківника. Стрес може впливати на функціонування кишківника. Обмежити вживання обраних продуктів з великою кількістю цукру та насичених жирів. Переконайтесь, що вживаєте достатню кількість рідини. Уникайте зайвого вживання антибіотиків та уникайте тютюнопаління та обмежте вживання алкоголю. Висновки можна побачити на цьому слайді. Дякую за увагу!